Згідно пенсійної реформи, в Україні з 2018 до 2028 року пенсії нараховуватимуться по-новому. Реформа передбачає поетапне збільшення вимог до страхового стажу. На розмір пенсії вже впливає прожитковий мінімум. Змінюється вік виходу на пенсію. Про це та інше – далі у сюжеті. Із 1 грудня в Україні зріс прожитковий мінімум та пенсії. Для працездатних людей він становитиме 2102 гривні, а для тих, хто втратив працездатність або ж отримує мінімальну пенсію – 1638 гривень. З грудня 2019 року змінився тільки прожитковий мінімальний розмір. Він став 1638. Відповідно, він зріс від липня 2019 на 74 гривні. Тому у кого є, у жінок і чоловіків стаж 30 і 35 років, і в них із липня місяця 2019 року 2000 розміру пенсій, то, можливо, і не змінився розмір. Це, відповідно, складової розрахунку пенсії, яка складається з основного розміру, з додаткових надбавок, і відповідно, якщо є понаднормовий стаж. Понаднормовий стаж, хто йшов на пенсію до жовтня 2017 року, у жінок було, якщо пропрацювала 20 років, то більше нароблений стаж, за нього йде добавочка, так само в чоловіків 25. До 2018 року достатньо було 15 років страхового стажу, той, за який щомісяця йдуть страхові внески до Пенсійного фонду України із зарплати. Зараз вимоги до страхового стажу зросли. У 2020 році для отримання пенсії 60 років потрібно буде мати як мінімум 27 років стажу. Для виходу на заслужений відпочинок у 63 роки вимоги до стажу складуть від 17 до 27 років. По реформі жовтня 2017 року збільшилося аж на 10 років розмір стажу. Виходить, що жінкам 30 років і більше, то вона понаднормовий стаж отримує добавку, а в чоловіків 35. Відповідно, з січня 2020 року є ще добавочка 65-річним і старше. Зробили нормативку, що відповідно приміняється 40% розміру мінімальної зарплати, установлений на 1 січня поточного року. Що це означає? Якщо мінімальна зарплата встановлена бюджетом на 1 січня 2020 року 4723, то відповідно 40% ураховується для 65-річних. Це виходить цифра 1889 гривень 20 копійок. До цієї цифри можливо бути, як попередньо сказано, добавка за понаднормовий стаж. І тому виходить, у кого було менше 2000 або 2000, у деяких стажу більше, бо є стажу 40-50 років, то понаднормово відповідно буде там чи 10 років, чи чоловіків 5 років. І виходить, що там 2000 і трошки більше розмір пенсії. Торік була індексація пенсії. Цього року на неї також чекають у березні. Та поки що даних про реформування немає. Незмінною залишається пенсія по втраті годувальника у сім'ї військовослужбовців. По втраті годувальника члени сім'ї військовослужбовців, то у них же два прожиткових. І на сьогоднішній день, із грудня місяця, як установлено 3276 гривень отримують пенсію, то іншого розміру не передбачено, поки по бюджету не пройдуть зміни. У Міністерстві соціальної політики кажуть, що до 2028 року піти на пенсію в 60 років зможе тільки 45% українців. Таким чином збільшиться кількість людей пенсійного віку, які не отримують пенсії.